На східне узбережжя США насувається тропічний шторм Флоренс. Ураган рухається Атлантичним океаном зі швидкістю 120 кілометрів на годину. Відео його переміщення показали в Національному центрі ураганів в Майамі. До наближення стихії на материк готуються місцеві, скуповують генератори на випадок проблем із світлом, запасаються продуктами і мішками з піском. Зараз шторм має першу категорію, але до кінця тижня його потужність посилиться. У штатах Вірджинія, Північна і Південна Кароліна вже оголосили надзвичайний стан.